Шановні педагоги, дорогі учні, студенти, щиро вітаємо із Днем знань, справжнім всенародним святом мудрості, доброти і людяності. Цей день завжди особливо урочистий і хвилюючий, адже саме з нього починається незвіданий, цікавий і водночас нелегкий шлях до пізнання, до нових звершень, до самостійного життя. Бажаємо усім школярам, студентам на цьому шляху підкорити нові вершини знань, зустріти добрих і надійних друзів і досягнути омріяної мети. Переконані, що здібності, наполегливість стануть запорукою визначених успіхів у дорослому житті. Сприятимуть цьому високі стандарти української освіти, рівні можливості в її здобутті для кожної дитини. Найщиріші слова подяки вчителям, які щедро діляться своїми знаннями, плекають справжніх патріотів нашої держави. Їх мудрість і великодушність залишаються з вихованцями на усе-усе життя. Нехай цьогорічний 1 вересень буде сонячним, несе добрий настрій у кожну школу і кожну родину. З повагою до вас, голова районної державної адміністрації Орест Цегилик.